Я вітаю глядачів програми «Акценти». Громадська організація «Запоріжжя – платформа спільних дій» вже більше 3 років працює у місті, допомагає активним запоріжцям втілювати в життя корисні ідеї для розвитку рідного краю. Сфера інтересів цієї організації дуже широка. Це освіта, культура, спорт, екологія і, звісно, різноманітні соціальні ініціативи. А на днях святкуватиме 2 роки з моменту відкриття одноіменний хаб, який став центром народження та втілення цікавих ідей та проєктів. Про всі досягнення та плани платформи спільних дій ми поговоримо сьогодні в «Акцентах» з директоркою цієї громадської організації Райсат Магомедалієвою. Я вас вітаю. Добрий вечір. Глядачі програми можуть приєднуватись до нашої розмови і телефонувати нам у студію, аби поставити свої запитання або висловити з певного приводу. Також нам можна написати у месенджери. Всі контакти на екрані. І також пропоную взяти участь у нашому інтерактиві. Чи хочеться вам втілювати суспільно важливі проєкти? Це сьогоднішнє запитання. Відповіді так чи ні, залишайте за номерами, які бачите на екрані. Долучайтесь. Отже, я на початку програми перерахувала таку сферу інтересів, чимало їх. Я все згадала. Да, у нас, когда мы создавали хаб, мы говорили о том, что это, и говорили, и продолжаем говорить, что это такое пространство для диалога между общественностью, властью и бизнесом. И диалога, и поддержки инициатив любого жителя города Запорожья, области. У нас и гости из других городов к нам приезжают. Соответственно, если мы говорим о том, что это место, где должны получать в жизнь проекты, и где должны обсуждаться важные темы, выноситься важные какие-то проблемы, искаться мы ищем пути решения на нашей площадке, то это захватывает все отрасли жизни нашего города и нашей страны в целом. Потому что большая часть нашей работы — это услышать боли, услышать какие-то вызовы, что-то обсудить, то, что важно жителям города. Соответственно, конечно же, мы по чуть-чуть занимаемся всем, но есть какие-то акценты, которые мы для себя расставляем, где мы больше тратим силы и энергии. Вы от самого початку планували такую широкую сферу интересов? Чи якось поступово нарощуєте ідеї, проекти, хтось до вас приходить з новими якимись цікавими планами? Знаете, это такой параллельный процесс. Mm-hmm. Одна часть нашей работы – это слышать желания жителей, организаций, которые приходят и говорят: у нас есть такой проект, мы хотим, чтобы он был здесь, или у нас есть такая идея, давайте сделаем вместе. И есть проекты, которые мы сами инициируем, которые мы инициируем и проводим, берем под ключ все эти проекты. Есть проекты сквозные на несколько городов. Больше акцента мы сейчас стараемся делать на образовании, потому что четко для себя понимаем, во все времена образование – это базовая потребность, если говорить о развитии, об устойчивом там, и здоровом развитии общества. Поэтому вот мы немного больше уходим в образование. Ну, до речі, про освіту. Я знаю, що нещодавно хаб долучився до реалізації навчального проєкту STEAM Camp для вчителів STEAM-дисциплін. Це фізика, хімія, математика і інформатика. Педагоги самі проходять навчання і потім діляться своїм досвідом вже з учнями. Наші журналісти побували на уроці одного з учителів, які побували на таких курсах. Давайте подивимось і поговоримо далі в студії. Прошу матеріал. Обрати на дверях завдання та виконати разом із вчителем. З такого вітання з педагогом розпочинається урок інформатики у 4-му класі школи номер 75. Після цього діти сідають за парти і формують 3 підгрупи. Перш ніж приступити до нової теми, згадують вже вивчене. За допомогою своєрідного колеса фортуни обирається команда, що відповідатиме на запитання. Друга група – об'єкт. Це все, що нас оточує. Після опитування – фізкульт-хвилинка. Така невеличка перерва сприяє поліпшенню мозкової активності, відновлює тонус м'язів та знімає напругу зору і слуху. Трішки відпочивши та поліпшивши настрій, діти приступають до вивчення нової теми – що таке діаграма. Вчитель Артем Олегович пропонує учням за допомогою гаджетів знайти визначення, використовуючи при цьому різні сайти. Першу відповідь на запитання знаходить 9-річна Кіра. Діаграма – зображення, малюнок, рисунок або креслення. Це графічне зображення, що у вигляді певних графічних позначень може показувати. Поки Кіра читає перше визначення, інші ж продовжують шукати нові. Після цього діти разом із вчителем порівнюють його із тим, яке написано в книжці. А далі – практика. Школярі мають самостійно знайти у пошуковій системі необхідний сайт та створити графічний малюнок. За словами вчителя, під час уроку застосовується кілька навчальних програм. Вони не лише сприяють дитячому розвитку, але роблять уроки цікавішими. Зокрема, Артем Дудка використовує досвід, здобутий під час навчання у програмі STEAM Camp.
на уроці впроваджується, да, реалізується оці всі програми та матеріали, які давали під час програми STEAM Camp. Ну, наприклад, дуже активно я почав використовувати на уроках презентації, робити, да, саме в Canva, бо це цікаво, це сучасно, зовсім по-іншому виглядає цей матеріал. Програму STEAM Camp сам Артем та його колеги з інших шкіл опановували на базі хабу «Платформа спільних дій». Там не лише вивчали сучасні освітні інструменти, а ще пройшли семінари, присвячені розвитку мотивації та лідерських якостей вчителя. Дало нові знання, можливо, не нові, але якось ми так активізували цю роботу, знайомства нові, спілкування, таке натхнення. От тоді зразу треба було починати працювати, а там вже були канікули, тому трошки ще за канікули цю інформацію переосмислили, як можна її правильно подати. Ну і взагалі, четвертий клас ми трошки елементарні робимо, зі старшими ми робили вже мультфільми. Тим часом Кіра та її однокласники вже закінчили створювати діаграму. Шклярка ділиться. Уроки інформатики дуже цікаві. Тому хоче і далі навчатися у напрямку STEAM-освіти. А на питання журналістів-акцентів, яким повинен бути сучасний вчитель, відповідає так. Щоб було цікаво на уроках, просто знання. Скажу просто так. Він повинен давати знання, робити зрозуміло і чимось заохочувати дітей. Олег розповідає завжди зрозуміло, пояснює, як це зробити, що це таке. Я хочу навчитися так само робити, продовжувати робити ці цікаві презентації та фільми. Тому я займаюся інформатикою. Олександра Прошна, Володимир Кіт, телеканал Z. Повертаємось в студію акцентів. Нагадую, сьогодні спілкуємось із директоркою громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій» Ірайсат Магомедалієвою. Якщо маєте запитання, озвучуйте їх у прямому ефірі, телефонуйте або пишіть нам, а також беріть участь у нашому телевізійному опитуванні. Всі контакти на екрані. Отже, розкажіть трохи більше про цей проєкт, хто брав в ньому участь і коли він вже завершився, чи завершився він остаточно? Да, це був проєкт, ініційований трьома общественними організаціями. В Запорожжі це були ми, платформа совместних действий, в Кривому Рогі – Криворожська фундація майбутнього, фонд розвитку Маріуполя. Тобто три общественні організації проявили ініціативу, фінансова підтримка компанії Метінвест і при підтримці департаментів образування городських в тих городах, в которых инициировался проект. Очень крутой проект. Мы его очень сильно любим. Мы его прям прожили вместе со всеми учителями. Около 500 учителей получили участие в этом проекте. В трех местах. В трех городах, да. В Запорожье это было порядка 100 человек. Мы чуть-чуть позже начинали, чем другие города. Так сложились обстоятельства. Но, тем не менее, то, о чем сейчас говорил Артем, я просто помню глаза учителей в день старта проекта и помню, какими они от нас уходили. Это были абсолютно разные люди. Мы четко понимаем не только важность образования вообще в целом, но и то, с чем мы столкнулись с пандемией, и учителя оказались на передовой вместе с врачами в этой ситуации, и все эти сложности, с которыми они столкнулись, от диджитализации до просто выхода из привычного положения вещей годами нам присущего, зайти в класс, работать с детьми, а не через экран. И мы постарались в эти модули вложить не только инструменты, которые, благодаря которым они будут детей по-новому учить техническим специальностям и влюбят в них вообще даже там двоечников заядлых, но и чтобы при этом они себя комфортно чувствовали и получали для себя нужные штуки. Поэтому мы делили модули, начиная от психологии школьников, эмоционального интеллекта, каких-то лидерских и своих качеств, и что такое для детей лидерство, до четких инструментов, важных, и диджитализация, и как интегрированно делать уроки, как их правильно подавать, как получать результат. И вот мы прям довольны результатом этого проекта и отзывами, и всем. И мы Артем же не только уроки у себя внедряет, он вообще провел форум, свой форум. То есть, вдохновившись нашим проектом, он провел форум, где дальше уже рассказывает, он как амбассадор этого проекта. Причем это его инициатива, это же не то, чтобы мы его попросили. Вот это самое главное для нас, что они не просто пришли в проект, они взяли эти инструменты, они
їх і в своїй роботі використовують, і діляться з другими вчителями в своєму ком'юніті. Чи плануєте надалі працювати от у цьому напрямку освітньому, власне? Ми точно будемо працювати з образованням. Mm-hmm. І над цим проєктом ми смотримо, як по-новому. Тобто у нас така практика, ми не стоїмо на місці ніколи. Я ж не перший раз у вас. Mm-hmm. Тобто, якщо ми реалізуємо якийсь проєкт, слідуючий або сезон, або слідуючий за ним, він завжди більш або розширений із географією, із якимись новими вводними, але образування – це точно твердо та тема, в якій ми себе бачимо і хочемо працювати. 17 грудня, тобто вже завтра, хабу виповнюється 2 роки. Якось будете визначати цю дату? Ну, звісно. Такий для нас прям уютний, хороший праздник. Ми дуже любимо свій хаб, ми любимо роботу, яку ми робимо кожен свій день. Но для нас дуже важливо, от коли 2 роки назад, 17 декабря, ми відкривали хаб, уже даже в процесі просто виступлення у мене возникла така ідея. Ми в першій частині говорили з представителями бізнесу і влади, а во второй собрались з общественниками. Угу. І я предложила таку ідею: давайте ми останемося сьогодні після офіційної частини, ті, хто хоче, і просто поговоримо друг з другом, що ми робимо, куди ми двигаємося, чим ми схожі друг на друга, і як відрізняємося, як можемо усилити. І так вийшло, що з того дня в місяць раз у нас є така условна асоціація общественних організацій і благотворительних фондів, і там є представники вчителів і журналістики, ми зустрічаємося в місяць раз і обсуждаємо, що ми зробили за місяць, що ми плануємо зробити наступний місяць, де ми можемо совместно допомогти друг другу, що вийшло, що ні. І це таке плотне вже ком'юніті, це така наша гордість, що ми не просто существуємо, у нас не просто пространство, у нас є об'єднання людей, які розуміють, зачем вообще, для чого ми об'єднились. Поэтому завтра ми в кругу, в такому теплому кругу своєї асоціації, общественников і гостей, поговоримо о том, що ми зробили за 2 роки. Ми, в частності, вместе, тортик, так плануємо провести завтрашній день. В умовах пандемії як працює хаб? Я так розумію, що, можливо, навіть побільшало людей, тому що більшість перейшла на дистанційну роботу, і робота у хабі, наприклад, це все ж таки не вдома, а у якійсь спільноті, і ти відчуваєш, що ти на роботі, не просто сидиш, працюєш вдома. Я вас зараз удивлю, але ми не знаємо, як це не в пандемію працювати. Ми запустили 17 декабря, конець декабря, праздники, январь, февраль, і почалась пандемія. Uh-huh. І, в общем-то, строїли свою роботу в хабі ми вже в условиях пандемії. Да, так же, як весь мир, ми испугались немножко, на какое-то время там затаились, но недолго. То есть мы быстро взяли себя в руки, решили для себя, что кризис – это время новых возможностей. Переоборудовали всю нашу технику так, чтобы мы могли работать качественно в онлайн-режиме. И были одними из первых, кто проводил конференции между врачами нашими и Францией, между учителями, чтобы опыт какой-то новый. Мы не сильно понимаем, как бы было по-другому, но что может служить маркерами? Предыдущий год пандемии мы к концу года посчитали и провели 300 мероприятий, на сегодняшний день у нас более 400 уже. То есть, как бы было, если бы не было пандемии, мы не можем сказать. Надеемся, что это все закончится. Дізнаєтесь, тогда я прийду, расскажу. Да. Знаємо, що від недавно за підтримки платформи спільних дій та міської влади Запоріжжя відбувся проєкт «Тато Хаб», почав, точніше, діяти. Це простір для татусів, які готуються до батьківства, власне. Детальніше про цю ініціативу акцентом розповів експерт цього проєкту. Давайте його послухаємо, угу. Поговоримо більше. Прошу пряму мову. Цей проєкт існує 3-й місяць. Ми відкрилися, і якщо говорити про проєкт в цілому, то це декілька таких підрозділів. Є тато-школа, яку проводжу я, є активність, яка називається «Тато-квест», там, де можуть прийти чоловіки з дітьми і пограти в активну ігру. Це там на протязі 2 годин. Також у нас відбуваються активності, наприклад, приготування разом з татом. Можливо, щось, якісь роботи чи взаємодію, наприклад, активностей там по дереву, можливо, і так далі. У нас також були фестивалі, ми проводили їх на Весельці у нас в Запоріжжі. І якщо говорити про мету, мета такого проєкту є
максимальне втягнення або можливість така партнерства в родині, де і мама, і тато залучені обидва до виховання дітей або діточок там, або дитини, і разом справляються, разом використовують всі ті можливості, які є. Як правило, це є деяка інформаційна частина, з якою ми зустрічаємося з татусями і ділимося як психологи. Є частина, де татусі діляться своїм досвідом, своїм знанням або тим, що вже є там в родинах. І шукаємо ті дії або ту інформаційну частину, якої, можливо, немає татусів, або додаємо в практиці ті дії, які хотілося б впроваджувати в своїй родині. Бували такі групи, де ми зустрічалися в Алані, наприклад, ми зустрічалися і було два татуся. І сама велика група, яка зібралася, це було 12 чоловік, 12 татусей. Або ті, хто дуже інтересується темою татівства. Ну, це тільки татусі, тільки чоловіки. І ми проводимо таком разом час тільки такою чоловічою командою. До нас приходили двоє чоловіків, які ще не є татусями. Наприклад, в одного вагітна дружина, і вони чекають вже там на снасях, як то кажуть, дружина, і вже скоро-скоро. І татусь дуже, ця дуже тема інтересна. Він читає, він розуміє, він хоче більше знань. І так, щоб десь поговорити, окрім батьків своїх, більше нема з ким там. Або в інтернеті, це така інформація дещо рвана деяке. І також був тато, ні, був не тато, був чоловік, який просто інтересується, просто розуміє для себе, що колись я там спланую, колись точно в мене будуть діти, і мені потрібно знати про це, я хочу про це знати, і тому теж приходить. Тривають акценти, глядачі все ще можуть долучитись до нашої розмови у студії, поставити запитання гостя або взяти участь у нашому телевізійному опитуванні. Чи хочеться вам втілювати суспільно важливі проєкти? Так звучить запитання, всі контакти на екрані. Наскільки успішним сам цей проєкт, про який розказав експерт клубу, чи досі він діє? Він, взагалі-то, не так давно запустився у нас в ХАПі. Це ініціатива благотворительного фонду «Посмішка.ua». К слову, вони теж члени нашої асоціації, і ми в партнерстві працюємо дуже давно, тому з удовольствием підтримали цей проєкт. Які він дасть результати, ми, звісно, побачимо чуть позже, але я вважаю, що сама ця ініціатива, правильний підход, ну, нам важно, когда наши проекты, которые происходят у нас в ХАБе, ломают стереотипы и какие-то шаблоны. Потому что сложно говорить об устойчивом развитии и о правильном подходе к современному обществу, если мы будем жить закоренелыми шаблонами. И тот факт, что исследования показывают, что 80% мужчин во взрослом возрасте уже жалеют о том, как они неправильно воспитывали своих детей в детстве или меньше уделяли им внимания, говорит о том, что точно нужно обращать на это внимание. Тем более, что и государство наше повернулось к этой теме, да, что теперь папы могут уходить в декретный отпуск. Это очень важно, что родители должны делить ответственность и за воспитание детей, и за подходы к работе, и вообще в целом. Поэтому мы считаем, что эта тема очень важна. На данный момент, как мне кажется, в этот проект приходят уже осознанные родители, но они набираются там нужной и правильной информации, которые будут делиться, и это точно поменяет картину и ситуацию в целом. До речі, ви отримали вже якийсь фідбек від батьків, які пройшли от ці курси, і, можливо, щось змінилося в їхньому світосприйнятті? Ну, пока нет. Пока нет. У них было три встречи. Тобто ще триває цей процес? Да, он только запустился, и еще будет очень много встреч. Как-нибудь придем и расскажем вам. Ну, до речі, цей проєкт мав на меті, окрім всього іншого, і боротьбу з гендерними стереотипами, як ви це вже згадали. До речі, є ще один у вас проєкт з теми СФЕМ, але він вже для дівчат, і він також має боротися з гендерними стереотипами. Розкажіть більше про цей проєкт. Так, да. Це теж один із наших любимих проєктів. Я так, мабуть, можу починати про кожен проєкт, звісно, говорити. Але було дуже круто бачити у нас в залі 33 пари таких умних просто глаз цих дівчат, які горять, які не бояться, які вже взагалі не такі, які були ми в їх возрасті.
возрасте. Это отмечали и наши международные партнеры, и гости, что они абсолютно по-другому смотрят на эту жизнь. И если когда у нас появилась возможность, ну, во-первых, мы очень гордимся тем, что это был первый выездной модуль STEM-SFM в Запорожье. Так они проводили либо дистанционно, либо в Киеве, а то приехали к нам все. Было очень круто познакомить ближе девочек с металлургией, посмотреть прямо на производстве, говорить смело о том, что металлургия и технические специальности — это не стезя только мужская. Если ты девушка и ты хочешь этим заниматься, нужно не бояться, а для того, чтобы не бояться, нужно ломать эти стереотипы. Поэтому, ну вот как бы тут... Вот эти два проекта, они на стыке. То есть папам нужно рассказывать, что вы как и что вы можете делать так же, как мамы в воспитании детей, а девочки должны понимать, что она может быть крутым металлургом, и для этого ей не нужно быть мальчиком. Ну, как бы, и вот, ну, это классно. То это такая профориентация без гендерных стереотипов. Да, да, абсолютно. И знаете как, было очень приятно, что это такой, и Tata Hub, и STEM-SFM, это такой проект широкого международного партнерства. И оценка партнеров, оценка международников для нас очень важна. Ну, там, в частности, мы и по STEM-Camp стали финалистами конкурса глобального договора ООН. То есть, как бы, важно и круто, когда на таком высоком уровне ценят наши проекты, но, если честно, для нас самый главный отзыв — это отзывы участников наших проектов. Учителей, которые прошли STEM-Camp, девочек, которые выучились в STEM-SFM, папы, которые пришли в Tata Hub. Вот это для нас ценно, их отзывы, їх обратна зв'язь. До речі, повертаючись до теми гендерних стереотипів, ви от особисто коли-небудь стикалися з ними або з якоюсь гендерною нерівністю, можливо? І як вважати, наскільки ця проблема гостра для нашого суспільства? Я, наверное, скажу, ну от, навіть не просто в масштабах України, ну, от давайте на моєму примірі. Так, ви директорка громадської організації, ви ведете чимало таких цікавих проєктів. Ні, давайте чуть-чуть раніше. Давайте я родилась молодшою дочерю в большой кавказской сім'ї. Якщо вже говорити о стереотипах, то вроде как ложилось в логіку моєго взросления, то, що я вийду замуж, у мене буде багато дітей, я буду шикарною домохозяйкою, готувати вкусні блюда, зустрічати гостей, ублажати мужа. Це все дуже круто і класно для того чоловіка, я взагалі людей не люблю ділити на мужчин і жінок, для чоловіка, який видит себя в этом. Но если я, несмотря на то, что я родилась в кавказской семье, не хочу быть домохозяйкой, а хочу быть успешным человеком, хочу быть публичной личностью, хочу что-то менять вокруг, не боюсь брать за это ответственность и что-то делать, то мне непросто было этого добиться в Дагестане, в Махачкале. Здесь, в Украине, да, я уже немного другим человеком сюда приехала. Не так часто я, конечно, с этим сталкиваюсь, но это потому, что у меня нет внутренних стереотипов. Если бы я родилась и выросла в семье, где мне загнали в эти шаблоны, рамки и стереотипы, вряд ли бы у меня хватило смелости вытащить мое внутреннее желание видеть себя по-другому в этой жизни. Поэтому очень важно вот такие проекты, особенно для детей, рассказывать вовремя. Не надо тебе бояться. Ты не должна быть, если ты девочка, то моделью обязательно или дизайнером. Ты можешь быть технарем и будешь счастлива в этом. Поэтому... Або для татусів розповідати, що ці обов'язки також може виконати чоловік. Да, абсолютно. Поэтому... Плануєте розвивати надалі цей напрямок? Конечно. Руйнування гендерних стереотипів. І не только про гендерні стереотипи. Ми хочемо, щоб всі наші проекти були за равні права. І навіть вот, ну, і гендерні моменти, і безбар'єрність та ж. Ми ж вот на рівні всієї країни, якщо делать опрос, як мені кажется, я не можу підтвердити це статистичними даними, но многие люди в нашей стране считают, что безбар'єрність — это коляски. Это люди с инвалидностью. Мы не задумываемся о том, что безбар'єрність — это равные права для всех. Даже если говорить о том, как построены наши городские пространства. У нас есть лавочка, на которой может сидеть компания людей. Почему нет лавочки, где я могу сесть одна? Если я такой человек, если я хочу побыть сама собой и не хочу, чтобы рядом со мной кто-то сидел. То есть как бы безбарьерность, шаблоны, это все про равенство, про то, чтобы в обществе было комфортно любому человеку с любыми там, желаниями, способностями и возможностями. Поэтому мы будем продолжать, конечно же. А мы маем на зв'язку скайпом еще одного співрозмовника. Це студент Сергій Ващенко, переможець конкурсу «Хортиця. Втілення мрій». Більше про свій проект він розкаже нам сам. Я вас вітаю. Так, добрий день. Розкажіть більше про ваш проєкт, чим він цікавий, щоб наші глядачі розуміли, про що мова. Так, дякую. Ну, перш за все, слід сказати, що проєкт у мене, він про велосипеди, тому що взагалі я велосипедист. Не так давно я їм
став, тому що в мене взагалі власний велосипед з'явився лише в цьому році. Однак в мене завжди була дуже велика жага до того, щоб подорожувати. І відповідно з'явилася така пропозиція від платформи спільних дій провести ось такий конкурс ідей, серед яких ось я і намагався подати свою ідею з реалізації велосипедних маршрутів на острові Хортиця. Справа в тім, що на Хортиці досить погана, ну навіть не погана, вона відсутня навігація саме для велосипедистів. Тобто, коли ти їдеш і хочеш дістатися якоїсь точки конкретної, тобі досить важко це зробити, особливо якщо ти не місцевий. І відповідно, для того, щоб було комфортніше взагалі новим людям на Хортиці та місцевим людям, які з Запоріжжя, але ну ще не мало подорожували по Хортиці, наприклад, ну я отримав ось таке бажання, що може слід зробити щось для велонавігації. Спочатку це була ідея розробити саме офлайн якусь велонавігацію, типу ну таблички, цього достатньо. Але потім ця ідея вона почала еволюціонувати у більш ну, щось більше, і наразі вона реалізувалася ось у проєкті «Хортиця втілення мрій». Зараз на сайті острів.org можна знайти там окремий окрему графу маршрути, у якій можна обрати велосипедний маршрут, і відповідно там людина має можливість обрати конкретний маршрут або запропонувати свій, та, наприклад, його перенести далі в Google карти для того, щоб просто подорожувати Хортицею. Я так розумію, це не єдиний проєкт, який ви збираєтесь зробити разом з платформою спільних дій. Можливо, є ще якісь ідеї, які б ви хотіли втілити от, за допомогою спеціалістів громадської організації? Ну, наразі в мене щось конкретного нема, але я частина студентського самоврядування Запорізького національного університету, і ми вже досить так, ну, скільки? Точно більше, ніж рік взаємодіємо з цією громадською організацією, відповідно, у майбутньому точно якось щось зробимо, використовуючи ресурси платформи. Але зараз я не можу казати щось конкретне. Що ж, дякую вам, Сергію, що завітали до нас сьогодні, долучились до нашої розмови, маю на увазі. Успіхів вам, до побачення. Ми ж повертаємось в студію «Акцентів». Нагадаю, сьогодні розмовляємо із директоркою громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій» Ірисат Магомедалієвою. Власне, є щось додати вам до того, що сказав Сергій? Так, наверное, бо я... Этот проект такой необычный для нас. Были очень сжатые сроки. К нам обратился комбинат «Запорожсталь» Александр Георгиевич Мироненко, генеральный директор, вдохновившись какой-то встречей со студентами ЗНУ, обратился к нам. Я уже говорила, что у нас есть проекты, когда к нам приходят организации, а есть, когда мы их сами реализовываем. Обратился к нам с тем, чтобы там за достаточно короткие сроки реализовать несколько небольших проектов на Хортице в сотрудничестве с ЗНУ, со студентами. И мы понимали, что сроки не такие большие, и поручить ребятам написать полноценный проект за это время с Кашторосом и реализовать его будет сложно. И сложилась такая коллаборация. То есть ребята предлагали идеи, был экспертный совет, который отбирал лучшие из них. Потом мы набрали команду студентов, которые подавали даже не все идеи, которые победили в этот раз, усилились своей проектной командой, и у нас получилась такая большая проектная лаборатория, в которую мы пригласили наших экспертов и представителей Хортицы, и Запорожского национального университета, и предприятий Запорожсталь, и трансформировалось это немного в другую историю. То есть то, о чем сейчас говорил Сергей, у него он хотел сделать маршруты с табличками. Мы знаем, что в рамках большой реконструкции Хортицы у нас будут маршруты с табличками в брендинге Хортицы. То есть это было рановато, и мы его трансформировали по маршруты на сайте, которые можно и добавлять, и предлагать новые, и там не только веломаршруты, но и пешеходные, и водные. И получился такой классный проект. Окрім цього, які ще цікаві ідеї? О, еще классный проект – это зимовник. Значит, мы в южной части острова установили
кормушку для оленей, но туда приходят и лисички, и олени, и это можно в режиме онлайн на сайте Hortis видеть, это наблюдать. У нас была ситуация, когда мы просто сидели на совещании, разговаривали у себя в хабе, был включен компьютер, и в этот момент туда пришла лисица. Представьте, mm-hmm. мы сидим, а она там пришла, и классно, когда это сперва было все на бумажке, а тут уже мы пользу такое приносим. И есть один проект, который для реализации перешел на весну, потому что погодные условия нам нужны. Называется он Barefoot, босоногая тропа. Это такой небольшой маршрут, разделенный на сегменты, которые наполнены природными материалами. То есть ты можешь разуться на Hortis, место силы, и походить ножками там, по дереву, там, по камушкам. Ну, это такая и релаксационная штука, ну и акупунктурная, как бы так получается. Такой mm-hmm. проект еще один. Ну, в цьому році загалом доволі багато уваги приділяли Hortis. От і в платформі спільних дій була дискусійна платформа, присвячена обговоренню розвитку подальшого острову. Розкажіть більше про ці обговорення. Да, я считаю, что это вот, ну, наверное, это глобальный проект этого года, что наконец-то объединились усилия власти на государственном уровне, инициатива бизнеса поддержать эти проекты в лице компании Metinvest. И наша задача, мы видели свою роль в этом, создать такую платформу, где обсуждать важные этапы. То есть если мы начали первую свою платформу с того, что вообще какой должна быть Hortis, что мы хотим там поменять, что мы хотим сохранить, так и дискуссии были на более узкие сегменты, когда мы говорили о брендинге, когда мы говорили о том, как должен выглядеть пагорб, что это все, ну как бы, и привлекали очень разных многих специалистов на всеукраинском уровне, местных представителей общественности, для того, чтобы мы были в одной повестке все и слышали друг друга. Ви задоволені результатом? Ну, да. Тим, що маємо на сьогодні? Власне. Да, я очень довольна. Очень довольна, потому что много-много лет на Hortis ничего не происходило. Мы mm-hmm. это все понимаем, знаем, мы тут живем. И классно, что теперь есть такая смотровая площадка. Круто, что у Hortis появился брендинг, который не просто там передает какое-то настроение, в который вплетены, мы очень много фокус-групп проводили на эту тему, который передает даже, ну вот есть видные символы Hortis, а есть немного более глубокие, но важные для разных людей. И специалисты старались включить туда все, то есть от каких-то духовных ценностей до экологии. А это вообще самое главное в этом mm-hmm. проекте. На взгляд всех. Важно что-то менять на Hortis, но самое главное, что стоит во главе угла, это не нарушить существующую экосистему. Это вот постулат для всех, кто участвует mm-hmm. в этом проекте. Ну, а ми вже можемо підбивати підсумки нашого сьогоднішнього телевізійного опитування. Чи хочете ви втілювати суспільно важливі проєкти? Так звучало запитання. 36% глядачів так, дійсно, хочуть, і 63% не хочуть цього робити. Власне, щоб ви порадили тим, хто хоче втілювати такі проєкти в життя, можливо, є якийсь алгоритм дій? Я би, наверное, почала з того, що тим, хто не хоче, обратилась. Тому що ми все время говоримо о том, що Україна йде не туди, у нас город депресивний, нікуди пойти. Я все время говорю, ходіть за мною. Я домой не можу попадати, я дітей своїх не вижу. И неправильно сидеть и ждать, что кто-то другой придет это делать. Хотелось бы сказать спасибо тем, кто проголосовал, что они готовы. А мы, в свою очередь, в платформе готовы. У нас хаб работает с 9 до 9 каждый день без выходных. То есть можно написать заявку и предложить какой-то проект в любых наших ресурсах в соцсетях, а можно просто прийти в красивое место, выпить с нами чай, с нашими проектными менеджерами, со мной, обсудить, что мы можем сделать вместе. Мы всегда открыты к любым предложениям, которые делают наш город лучше. Часу так приходять? От просто да. купити чаю з якоюсь да. ідеєю? Ви знаєте, да. Тобто, коли 2 роки назад ми відкрились, ми дуже переживали, як же розказати про себе побольше, щоб люди поняли, що ми можемо. Зараз, щоб ви розуміли, у нас забронировані дати за кілька місяців вперед, і вже тепер проблема, ми відказуємо майже кожен день комусь, і бувають багато разів випадки, коли люди просто проходять мимо і навіть заходять, говорять, як ви знаєте, красиво, що ви тут робите? А давайте поговоримо. І буває, що, знаєте, люди приходять і говорять, у мене є ідея, але я не знаю,
куда с ней идти. Давайте подумаем. Иногда это бывает наша история. Иногда мы подсказываем, благодаря тому, что у нас сложилось партнерство и много теперь знакомых, мы подсказываем, куда людям лучше пойти. Там кипит жизнь. Иногда нам надо было вчера сделать групповое фото для интервью в журнал, и мы не могли найти ни один угол в хабе, потому что везде что-то происходит, и мы там ютились где-то в уголочке. Ну, в общем, мы довольны. Все ж, дякую вам, Ірина, за это на сьогодні. Я бажаю вам, щоб життя кипіло у вашому хабі і надалі. Успіхів. Спасибо. Вам і до побачення. До свидання. Акценти добігають кінця. Я дякую, що провели цей час разом з нами. Маєте гарний вечір і до зустрічі завтра. Хай щастить.